Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. Одна людина загинула, шестеро травмувалися. Між Чистиловим і Великим Глибочком зіткнулися легківка і пасажирський автобус. Куди звернутися, якщо ви зазнали насильства? Про це сьогодні під час інформаційної акції в Тернополі розповіли поліцейські. В Козові на Тернопільщині поблизу цвинтаря, де в 1943-му розстріляли понад 1000 євреїв, сьогодні відкрили меморіал жертвам Голокосту. Третьокласники Тернопільської 7-ї школи перемогли у фіналі спортивно-патріотичного фестивалю «Ігри патріотів». Одна людина загинула, шістьох із травмами доправили до лікарень в результаті аварії, яка сталася в Тернопільському районі. Легковий автомобіль зіткнувся із рейсовим автобусом, який їхав з Тернополя до Великого Глибочка. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Подробиці у сюжеті. Ми на автодорозі Р-41 поблизу Чистилова. Автобус за моєю спиною їхав до Великого Глибочка. Близько 12-ї години він зіткнувся з дачі «Логан». На місці аварії патрулюють поліцейські. Коментарі вони не дали. Близько 16-ї години легковий автомобіль евакуатором забрали на арешт-майданчик. Як розповів речник Нацполіції області Сергій Крета, в автобусі було близько 10 людей. Одна пасажирка загинула. Жінці було 57 років, вона стояла в автобусі поблизу вітрового вікна. Власне, після зіткнення вона вилетіла через це вікно і попала під колесо автобуса. За версією поліції, аварія сталася, бо легковий автомобіль виїхав на смугу зустрічного руху, каже Сергій Крета. Дорожньо-транспортна пригода трапилася з вини водія дачі, який виїхав на зустрічну смугу, здійснюючи обгін вантажного транспортного засобу. Він не справився з керуванням, не встиг повернутися назад на свою полосу і таким чином зіткнувся з рейсовим автобусом. Щодо вмісту алкоголю, чи вживали водій алкоголь, чи не вживали, наразі цього невідомо. Власне, в цей момент якраз водій автобуса проходить експертизу. Поліцейські відкрили кримінальне провадження за другою частиною статті 286 – порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть. Ця стаття передбачає ув'язнення від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами, повідомив Сергій Крета. Це Тернопільська лікарня швидкої допомоги. Сюди доправили 5 травмованих людей. 3 надали допомогу і відпустили додому. Водія автомобіля «Дача» та пасажирку автобуса госпіталізували, розповіла заступниця головного лікаря Світлана Вус. Постраждалий водій легківки на даний час перебуває в операційній палаті. В нього діагностовано закриту черепно-мозкову травму, забій головного мозку легкого ступеня, закриту травму грудної клітки, закриту травму живота і закритий перелом зі зміщенням лівої плечової кістки. І в зв'язку з чим хворого піднято в операційну палату для накладання апарату зовнішньої фіксації, щоб застабілізувати цей перелом. Постраждала жінка, пасажирка автобуса, мешканка села Великий Глибочок, вік 58 років. Також госпіталізована у відділенні анестезіології інтенсивної терапії. Пацієнтки діагностовано також закрита черепно-мозкова травма, забій головного мозку легкого ступеня, закрита травма грудної клітки, перелом 6-7 ребра справа. Вона теж при свідомості контактна і в неї діагностовано перелом хребта, першого поперекового хребця. Пацієнтка на даний час перебуває в відділенні реанімації і готується до нейрохірургічного операційного втручання на хребті. Діана Ярошенко, Соломія Струс, Анжела Шова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. І ще один травмований чоловік перебуває у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії університетської лікарні. Зараз він в операційній, повідомив лікар-анестезіолог Степан Водарський. За його словами, в чоловіка множинні травми, чи одужає травмований, лікарі поки не коментують. Цього року за участю громадського транспорту на Тернопільщині сталося 46 дорожньо-транспортних пригод. У 9 випадках 3 особи загинули, 20 травмувалися, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Акцію «Дій проти насильства» провели в Тернополі. До неї долучилися поліцейські, представники громадської організації «Відродження нації» та працівники обласного управління сім'ї та молоді. Вони роздавали тернополянам листівки з інформацією про домашнє насильство та торгівлю людьми. На акції була і наша знімальна група.
Акцію «Дії проти насильства» організували на театральному майдані міста. Тут працюють поліцейські разом з управлінням сім'ї та молоді та громадськими організаціями. Вони роздають тернополянам листівки з інформацією, куди звертатися, якщо ви стали жертвами насильства або ж рабства. Голова громадської організації «Відродження нації» Галина Кравець розповідає тернополянкам, куди звертатися, якщо вони зазнали насильства або стали його свідками. Ви звертались по цьому телефону, тут допоможуть, нададуть правову консультацію психологічну. У нас працює національна безкоштовна лінія з протидії торгівлі людьми і консультування мігрантів. 527 з мобільного і 0800 505 501 з стаціонарних телефонів. 100% людей, які їдуть за кордон, десь відсотків 20% – це причина є домашнє насильство. Це виясняється пізніше. В нас така от нас десь статистика. Ті, котрі повертаються, це теж десь відсотків, теж може 20-25, вони потім потерпають від домашнього насильства. До акції долучилася головна спеціалістка обласного управління сім'ї та молоді Оксана Шуль. Жінка каже, цьогоріч до управління звернулися 33 особи, яким надали статус потерпілих від торгівлі людьми. Таким особам надається допомога і психологічна, медична, юридична. Їм часто ми відправляємо таких осіб у реабілітаційний центр у Київ, де їм надають такий комплекс допомоги, якщо в цьому потреба. А також складаємо такі оцінку потреб цих осіб і план реабілітації. І на протязі часу, коли людина отримала статус, це може бути рік чи два роки, ми даємо допомогу таким особам. Дякуємо. Міліція, на 102, там є спеціальні служби, не служби, яких можна. Там в інтернеті, в Google загуглити, де можна знайти, куди звернутися. Якби був свідком, то я би, звісно, підійшов би, що сказав би. До поліцейських Тернопільщини з початку цього року надійшло близько 5000 повідомлень про домашнє насильство. Майже 4000 з них – це повідомлення від жінок. На ці виклики в Тернополі виїжджає мобільна група. В області наразі такої немає, каже інспектор управління Нацполіції області Дмитро Адамович. Кожен день заступають два працівники. Працівники пройшли тренінги з реагування на факти домашнього насильства. В середньому обслуговують в день від 5 до 7 викликів. Частина їх підтверджується, частина не підтверджується. У випадку, коли факт домашнього насильства підтвердився, згідно алгоритму опитується потерпіла сторона, кривдник, при можливості свідки, які бачили даний факт, щоб підтвердити даний факт, виноситься терміновий заборонний припис та складається адміністративний протокол, який в подальшому направляється в суд для притягнення кривдника до відповідальності. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. У п'ятницю, 13 грудня, на Тернопільщину відправлять тіло вбитого в Польщі 51-річного заробітчанина. Його мають привезти у Чорний ліс Борівського району, звідки він родом. Про це повідомив голова села Чорний ліс Іван Гершин. Жив в Чорному лісі, останнім часом не працював, їздив по заробітках, раніше працював колгоспіводієм. Має 3 дітей, всі повнолітні, найменшому 21 рік, який займається там в Польщі оформленням документів. Другий вбитий – 35-річний Володимир Боднар, родом із села Загір'я з Борівського району. Щоб перевезти його тіло в Україну, односельчани збирають гроші. Однокласниця Володимира Боднара Галина Агеєва інформацію про збір грошей розмістила на своїй сторінці у Фейсбуці вчора. За її словами, вже зібрали 10 тисяч гривень. Говорити на камеру жінка відмовилася. 8 грудня у польському селі Доброслава в Люблінського воєводства знайшли тіла двох українців із ножовими пораненнями. Про це розповів сільський голова Загір'я Зиновій Хоміцький. За словами речника Нацполіції Тернопільської області Сергія Крети, розслідуванням вбивства займається польська поліція. Сервіс «Тернопіль. Рада для тебе» презентували сьогодні в Тернопільській міськраді. Це зробили координаторка громадянської мережі опора в області Ольга Галушка і міський голова Тернополя Сергій Надал. За допомогою сервісу, каже Ольга Галушка, можна побачити, як 42 депутати міської ради проголосували за рішення, хто із чиновників пропустив сесію міськради, а також, чи дотримується депутат фракційної чи партійної дисципліни. Тепер і тернополяни мають можливість детальніше вивчити голосування місцевих депутатів, подивитись, як відвідують депутати сесії, які політики підтримують, як фракції голосують, чи є фракції, які однаково голосують за певні рішення, чи є такі фракції, які зовсім не підтримують певні голосування.
Якщо коротко по розділах, то скажу вам, що в вкладці депутати ми можемо побачити, знайти депутатів за прізвищем, за фракцією. І ми можемо побачити, хто як відвідує засідання сесій. Це буде сприяти, я впевнений, ще більшій відкритості влади. Це буде сприяти ще більшому наданню можливості доступу всіх мешканців до інформації про ті дані, які в Тернопільській міській раді, відповідно, додаткової відкритості. Онлайн-сервіс «Тернопільрада» для тебе розробила громадянська мережа «Опора» у співпраці з Національним демократичним інститутом міжнародних відносин за підтримки уряду Канади, повідомила Ольга Галушка. За її словами, сервіс створили під час кампанії «IT-інструменти допомагають моніторити народних обранців». Громадянська мережа «Опора» створена у 2007 році. Її представники спостерігають за виборчим процесом і прозорістю роботи представників влади. У Козові відкрили меморіал євреям, розстріляних у 1941-43 роках. Встановили його поблизу єврейського цвинтаря на вулиці Народичівській. Про це розповів голова Тернопільської обласної організації «Єврейська община» Ігор Бандзарук. За його словами, у заході взяли участь близько 100 осіб. Це околиця Козови. Поряд із єврейським цвинтарем відкривають меморіал розстріляним євреям. За словами голови обласної організації «Єврейська община» Ігоря Бандзарука, на цьому місці 17 квітня 1943 року розстріляли понад 1000 осіб. Директорка Козівського районного краєзнавчого музею Алла Улішак 8 років досліджувала, що відбувалося в Козівському гетто впродовж 1941-43 років. Тут у кількох ямах їх було розстріляно. Над цими ямами були прокладені дошки, люди заходили на дошки, їх убивали. Дехто падав живими, дехто напівживими. Загальна цифра осіб єврейської національності, яка загинула в період з 1941 до 1943 років, 2,5 тисячі людей. Це ті, які були розстріляні. А якщо додати ті, що загинули від голоду, холоду, а також тифу, який панував в Козівському гетто, і додати тих осіб, які були вивезені в різні табори, в тому числі трудові, нетрудові табори, то ця цифра складає 4,5 тисячі осіб. Козівський селищний голова Ярослав Адамів розповідає, що чув про це місце від старожилів. В моєї жінки бабуся 1925 року народження, яка пережила і Другу світову війну, і багато інших подій. Розказували про дане місце, про що тут було розстріляно масові розстріли євреїв. І ще після поховання, після розстрілів, тут земля ще гуділа тиждень, і було чути і стогони. І, так кажуть очевидці. Про це місце, я думаю, що знають наші козівчани всі, тому тут ніхто нічого не будує, тут ніхто ніколи, навіть, я би сказав, навіть не випасають худобу. 48 тисяч гривень – вартість меморіалу. Кошти надав Рабинський центр Європи, каже директор цього центру Ар'є Голдберг. За його словами, такі пам'ятники є у 5 областях України. Чернівці, Пирятин, Козова, Махнівка, Вінниця. Ми зараз тут, щоб нагадати, що ми не забуваємо те, що німці зробили. У Тернопільській області Рабинський центр Європи відновив 6 єврейських цвинтарів, повідомив Ігор Бандзарук. Зараз дуже багато в Тернопільській області, вже 6 цвинтарів встановлені завдяки роботі такої організації всесвітньої європейської. Це працює Яновер, Яна і Равіни, вони встановлюють цвинтарі по всій Україні, і в Україні, і в Європі, і в Тернопільській області вже 6-й цвинтар встановлений. От в Котові один з 6, який от за останні 2 роки був приведений до порядку. Марія Котенко, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопільщина. На Тернопільщині проживає близько 700 євреїв, розповів голова обласної організації «Єврейська община» Ігор Бандзарук. За його словами, на Тернопільщині це 26-й меморіал євреям, розстріляним у 41-43 роках.
Господарський суд Тернопільської області задовольнив позов садівничого товариства «Ювілейний» щодо недопущення забудови території дачних ділянок. Суд також визнав недійсним всі 5 рішень Тернопільської міськради про цю забудову і прийняв рішення стягнути з міської ради на користь позивача понад 13 тисяч гривень. Господарський суд Тернопільської області вирішив позов задоволити, визнати недійсним рішення Тернопільської міської ради від 5.10.2018 року про створення рекреаційної зони парку за адресою вулиця Київська-Тарнавського, визнати недійсним рішення Тернопільської міської ради від 19.12.2018 року про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо організації і встановлення меж території рекреаційного призначення парку за адресою вулиця Київська-Тарнавського, визнати недійсним рішенням Тернопільської міської ради від 5.4.2019 року за надання дозволу на зроблене проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 2Г за адресою вулиця Київська КП фірмі «Тернопільбудінвестзамовник», визнати недійсним рішенням Тернопільської міської ради від 5 квітня 2019 року про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 4Г під будівництво групи багатоквартирних житлових будинків і будовно-прибудинковим приміщенням громадського призначення за адресою вулиця Київська в оренду терміну на 10 років, право на оренду земельної ділянки якої набувається на аукціоні. Стягнути з Тернопільської міської ради на користь позивача 13 465 гривень витрат на професійну допомогу та 7 684 гривень сплачено в судову збору. Представник міської ради коментувати рішення суду відмовився. Буде апеляційне оскарження, а там далі будемо дивитися. Будуть поставити крапку апеляційний суд, рішення не набере загальної сили. Захисник інтересів садівничого товариства Павло Ворода рішення суду прокоментував так. Суд цілковито погодився із нашими доводами і на моє переконання, все-таки дійшов до правильного висновку, що земельна ділянка, яка знаходиться в межах Тернополя та перебуває в постійному користуванні садівничого товариства, є правомірно набута, і міська рада незаконно прийняла рішення щодо них. Ми раді, ми дуже всі раді. Ми стільки років працювали на тій дачі, то є наше, наше все. І тим ми дуже-дуже раді, що правда торжествує таке. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Товариство «Ювілейний» займає 15 гектарів між вулицями Київського і Тарнавського в Тернополі. На цій території є 230 дач. Тернопільська міськрада запропонувала садоводам землю у селі Малашівці Збурівського району. Люди відмовилися переїздити, каже голова товариства «Ювілейний» Олена Любовецька. Члени товариства провели дві акції проти забудови. Також вони взяли участь у громадських слуханнях 10 вересня. 16 серпня Господарський суд області задовольнив позов представників садівничого товариства «Ювілейний» і прийняв рішення не демонтовувати дачні споруди. Рішення про те, що дачники мають звільнити ділянки, прийняли 30 липня на виконкомі міськради. На час судових розглядів його призупинили. Дачні ділянки для залізничників Тернопільський райвиконком виділив у 1967 році. У 2004-му Господарський суд визнав садівниче товариство «Ювілейний» постійним користувачем цих земельних ділянок. І на завершення про спорт. Фінал спортивно-патріотичного фестивалю «Ігри патріотів» відбувся сьогодні у 26-й школі Тернополя. Участь у ньому взяли 8 команд третьокласників. Діти змагалися в естафетах на спритність та кмітливість. Як це було, дивіться далі у сюжеті. Учасники спортивно-патріотичного фестивалю «Ігри патріотів» змагалися у 4 естафетах та вікторині. Учасниця змагань Дарина Хома розповіла про естафету з обручем. Один суперник біжить з обручем, забирає одного суперника і оббігають вони змійкою. Потім той, хто забрав суперника, то він має залишитися, а інший побігти за іншим суперником змійкою. Команда Христини Грицай у естафеті складає карту України. Я оббігала всі конуси і я мала скласти прапор. У мене попався жовтий колір і я мала поставити його внизу на точку. Артем Орлов каже, чому долучився до змагань. Ігри патріотів мені сподобались. Я люблю бігати і думати. Тут можна думати і бігати. Організаторка спортивно-патріотичного фестивалю «Ігри патріотів» Галина Федорович розповіла, такий захід проводять четвертий рік поспіль.
започатковані ігри патріотів 4 роки назад. Це четвертий фестиваль. Доволі гарно проводиться, оскільки спортивні змагання серед третьокласників не проводились до того. І загалом розпочиналися всі такі спортивні фестивалі з 4 класу. Для них це цікаво, адже вони чекають своїх змагань раз в рік, окрім внутрішкільних якихось заходів, веселих стартів. Але доволі класно заходить, і діти знову ж таки готуються до якихось спортивних заходів, тобто спортивний дух, спортивна боротьба. Перемогла команда спеціалізованої школи номер 7. Срібло здобули учні школи-ліцею номер 6 імені Назарія Яремчука і бронза у команди 22-ї школи. Тарас Бурак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Зональні змагання «Ігри патріотів» відбувалися у 4 школах Тернополя. Участь у них взяли 26 команд, повідомила Галина Федорович. І на сьогодні це всі новини. Дякую, що були із нами. Завтра о 7:30 про події в області вам розповість моя колега Діана Ярошенко. Я ж бажаю вам мирного вечора і до зустрічі на Суспільному.